Так, місце аварії виглядає зараз. Навкруги замерзла вода, поломку усунули. Наразі резервуари наповнюють водою. Нагадаємо, близько 7 ранку на трубопроводі стався порив. Працювали рятувальники, відкачували воду у колодязі глибиною 2 метри. У нас вода ж не технічна, вона з черв'яками, з піявками, вона з цього. С откуда-то, с речки, может быть. Воду мы так покупаем за деньги питьевую, а так для нужд хозяйственных. Це четверта аварія на водогоні, що сталася у Красногорівці протягом тижня. 14.00 вода була подана в нормальному режимі на город. Іде лінійне розширення почви, і з-за цього рве і сталь, і чугун рве. Тобто змінення колебання температури впливає на лінійне розширення металу. У нас 43 км водоводів, із них 50% – це чугун. Проложене 50-60 років тому назад. Окрім того, що воду відкачали, замінили лічильник у трубопроводі. Також в Красногорівці не було світла. Через це в будинках мешканців почала падати температура, бо централізованого опалення немає. Гріються електрообігрівачами. Світ потух, до 12 градусів у мене остила кімната. Я цілий день по вулиці ходив, а зараз тільки включив. Юлія Слабінська, Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.